вкотре спостерігаємо поширення неправдивої інформації про те, що начебто на території України знищують зразки передового озброєння, яке нам передають наші західні партнери. Зокрема, Міністерство оборони Росії вкотре повідомляє неправду про знищення установок «Хаймерс», які завдають серйозної шкоди державі-агресору на території України. Зокрема, в п'ятницю на брифінгу Міністерство оборони повідомило, що протягом 2 тижнів з 5 по 20 липня на території України було унічтожено 4 пускових установки «Хаймерс» і 1 транспортна заряджаюча машина. Це повідомлення є брехнею. На території України не знищено жодної машини «Хаймерс». Більше того, не існує окремо пускових установок і транспортно-заряджаючих машин. Це комплекс, який діє на базі одного автомобілю. Навіщо повідомляється ця брехня з боку Міністерства оборони Росії? В такий спосіб Росія намагається, вкотре поширюючи неправду, збити бажання держав-партнерів України передавати Україні саме це озброєння, яке наносить дуже серйозної шкоди російським позиціям на окупованих територіях. Це, до речі, визнають навіть самі російські пропагандисти. Зокрема, на телеграм-каналі «Поддубний» повідомляється, що саме «Хаймерс» завдає шкоди Росії.